7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Парі схвалили резолюцію, яка дозволяє делегації Росії повернутися у сесійну залу асамблеї без виконання жодних умов, які стосуються відновлення територіальної цілісності і суверенітету України. Голосували вночі, що є безпрецедентним для асамблеї. Документ підтримали 118 депутатів. Проти висловилися 62 представники України, Грузії, Польщі, Британії і країн Балтії. Ще 10 утрималися. Нагадаю, парламентська асамблея Ради Європи позбавила делегацію Росії права голосу в січні 2015-го через агресію проти України. Відтоді російські представники чинили тиск на ПАРЄ. Зокрема, з кінця червня 2017 року Росія припинила сплату внесків до Ради Європи. А це 37 мільйонів євро на рік до відновлення повноважень делегації. На жаль, голосування в парламентській асамблеї Ради Європи за повернення російської делегації були очікувані. 118 депутатів цієї організації проголосували за те, щоб Росія платила внески і не виконувала жодної резолюції ПАРЄ. Гроші для них виявилися набагато важливіше, ніж принципи. У прокуратурі анексованого Росією Криму не вважають протиправною відмову ФСБ госпіталізувати кримсько-татарського активіста Едема Бекірова. Про це повідомляє видання «Крим Реалії». У так званій прокуратурі кажуть, буцімто за бранцем наглядають медпрацівники СІЗО, тож його права не порушені. Нагадаю, Європейський суд із прав людини ухвалив рішення терміново помістити Бекірова до лікарні. Втім, представники ФСБ Росії, попри рішення ЄСПЛ, відмовляються госпіталізувати тяжкохворого активіста. Слідчі Державного бюро розслідувань з'ясовують обставини поранення 15-річного хлопця на Дніпропетровщині. Інцидент стався неподалік навчально-тренувального полігона поблизу селища Партизанське. Куля влучила хлопцеві у стегно. На полігоні саме відбувалися тренувальні стрільби з автомата першокурсників Дніпропетровського держуніверситету внутрішніх справ. Підлітка прооперували, кулю вилучили, загрози його життю немає. Масові мінування в столиці. Через анонімне повідомлення про загрозу підриву київським правоохоронцям напередодні довелося перевіряти усі пологові будинки та школи міста. Листи з відповідною інформацією надіслали на електронну пошту поліції. Також анонімні правопорушники повідомили про замінування одразу 19 торговельних центрів і кількох університетів. Для перевірки усіх об'єктів навіть довелося залучити додаткові підрозділи, адже обстежити усе одразу неможливо. Схожі повідомлення вже стали звичними для столичної поліції. Кілька днів тому зломисники попередили про замінування усіх дитсадочків та кількох ТРЦ. Пам'ять загиблих під час Другої світової вшанували в меморіальному комплексі «Букринський плацдарм» на Київщині. Там зібралися ветерани та громадські активісти, принесли квіти до братської могили і представники опозиційної платформи «За життя». Це святе місце для всіх жителів нашої країни, тому що тут загибло сотні тисяч людей. Коли визволяли Київ, коли були страшні бої. І на цьому місці ми проводимо церемонію представлення своїх кандидатів в депутати на мажоритарних округах. У нас йде команда на кожен виборчий округ Київської області, ми маємо свого кандидата. І в цій команді є сплав молодості, досвіду, мужності, професіоналізму. Вони будуть гідно представляти в парламенті Київщину, якщо їм буде надана довіра від жителів Київщини. Залагодити земельні питання і отримати $1000 таку оборудку намагався провернути депутат міськради Очакова. Він пообіцяв підприємцеві посприяти в отриманні права на користування ділянкою біля моря, яка належить місцевій громаді. Та реалізувати заплановане не вийшло. Хабарника заскочили на гарячому. Одразу після одержання бажаної суми його затримали правоохоронці. Відкрите кримінальне провадження. Депутатові може загрожувати до 10 років ув'язнення. Одну з найбільших вулиць Чернівців напередодні перекрили місцеві жителі та громадські активісти. Люди вимагали обіцяного ремонту 5-кілометрової ділянки дороги. Чи почули їх чиновники та чому в місті є вулиці, які не ремонтують десятиліттями? Про все розкажуть мої колеги. Ремонт вулиці Хотинської громадські активісти вимагають уже другий місяць. Цією дорогою курсують вантажівки у бік Прикарпаття. І саме вона веде до найбільшого місцевого ринку Калинівського. Оце, що вони роблять під час дощу, фльоснуть у ту яму, де вода тримається, фльоснуть асфальта. І все, і далі поїхали, і далі поїхали. Оце ямковий ремонт у них називається. А щоб робили дорогу цю,
нормально, що та, як вона має бути, то не робилося вже в Q40. Дорога в аварійному стані. По всій довжині суцільні ями та вибоїни. Водії кажуть, ремонтувати транспорт вимушені регулярно. Треба брати якогось джипу, я не знаю, брати якусь таку машину, бо на таких машинах дуже часто ламаються. Через ями тут часто утворюються затори. Громадський транспорт рухається із перебоями та запізненнями. Притормажуємо, то об'їжджаємо, мучаємося. Скарги та звернення від громадян в поліцію надходять мало не щодня. Та поки одні пишуть заяви, інші вийшли на протест. Хотинську вулицю перекрили. Минулому році було складено більше 450 протоколів щодо аварійності вулиці Хотинської. Основний меседж сьогодні до Кабінету міністрів, зокрема до пана Гройсмана, все-таки не потрібно ігнорувати громаду, та, яка сьогодні рухається по цьому місці, де сьогодні ламається автотранспорт. До протестувальників з'їжджаються чиновники. Запевняють, вже виділили гроші на необхідну документацію, а також 3 мільйони гривень на ремонт. Проте, зізнаються самі ж посадовці, цієї суми для капітального відновлення недостатньо. Загалом потрібно 200 мільйонів. В нас всього в цьому році виділена рекордна сума в бюджеті на ремонт капітальних доріг. Це 144 мільйони. Це це на всі дороги в місті, тобто цих коштів дійсно недостатньо для того, щоб нам навіть вулицю Хотинську одну відремонтувати. Мітингувальники кажуть, гроші потрібно просити у столичних чиновників. І допоки ті не виділять усю необхідну суму, обіцяють, з вулиці не підуть. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини телеканал Інтер, Чернівці. США запровадили нові суворіші санкції проти Ірану. Відповідний указ підписав Дональд Трамп. Згідно з документом, іранські закордонні активи будуть заморожені. Також обмеження зачеплять канцелярії верховного лідера Ісламської республіки Аятоли Хаменеї та його оточення. Саме Хаменеї Трамп назвав відповідальним за ворожі дії щодо Сполучених Штатів. Зокрема, збиття американського безпілотника минулого тижня. Крім того, президент США вважає Тегеран найбільшим спонсором тероризму і прагне завадити його ядерним розробкам. Америка – мирна держава, ми ні з ким не хочемо конфлікту. Сподіваюся, настане день, коли санкції можна буде скасувати, і Іран стане мирною, квітучою та успішною державою. Це може статися незабаром, а може і через багато років. Тож я готовий говорити з тим, хто цього хоче. Можу сказати одне, ми не дамо Ірану розробити ядерну зброю. І, по-друге, ми не хочемо, щоб тривало спонсорування тероризму. Тижнева спека запанувала у Європі. За прогнозами, від Іспанії до Швейцарії стовпчики термометрів сягнуть 40 градусів. А через високу вологість відчуватиметься така температура, наче плюс 50. Від пекучого сонця вже потерпають німці та бельгійці. До температурних рекордів цього тижня готуються також у Римі, Флоренції, Мілані і Турині. У Франції відтермінували шкільні іспити, почали роздавати воду безхатьками і встановили додаткові питні фонтани. Служба швидкої допомоги, лікарі, усі готові до превентивних заходів, щоб найбільш вразливі пацієнти могли отримати допомогу. Хворі, вагітні, жінки, діти, люди літнього віку наразі в групі ризику. Тому ми маємо бути готові і реагувати швидко. Ми надаємо інструкції компаніям, щоб вони могли змінити свій графік, заохочуємо роботу з дому. Людям рекомендуємо уникати громадського транспорту, особливо у найспекотніші години. Зимові Олімпійські ігри 2026 року прийматиме Італія, зокрема Мілан та Кортіна Дампеццо. Таке рішення ухвалив Міжнародний олімпійський комітет у швейцарській Лозанні. З-поміж 82 членів організації 47 проголосували за італійські міста, 34 – за столицю Швеції Стокгольм, один утримався. Тож, за 20 років після зимових ігор у Турині Біла Олімпіада повернеться не лише до Італії, а й до класичного європейського регіону для зимових видів спорту. Нагадаю, 2022 року олімпійські змагання прийматиме Пекін. Ну і поки що це все. Наступний випуск новин вийде о 8-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.